13-ї видовищне шоу чекає сьогодні на гостей Майського. Там розгорнулась наша студія «Просто неба». Мій колега Євген Коптєв протягом дня розказуватиме нам про все, що відбувається на аеродромі. І він вже з нами на прямому зв'язку. Женю, привіт! Як атмосфера? Дякую, Лело. Вітаю. Свято «Вільне небо» традиційно проводять у Майському. Тут авіашоу «Стрибки парашутистів». Активний відпочинок для всієї родини на території дропзони «Майське». Додам, що на дропзоні «Майське» працюють кореспонденти 34-ки Олена Кузьменко, Оксана Марченко та Людмила Литвиненко. Наші кореспонденти будуть розповідати протягом дня цікаві моменти святкового заходу, що відбувається на дропзоні «Майське». Олена зараз розповість про фестиваль повітряних зміїв. Олена Кузьменко. На аеродромі «Майське» авіаційної компанії «Авіасоюз». Усе, що відбувається... Україна вітає всіх з 27-ї річниці Дня Незалежності України. Ми у Майському. Саме зараз, 2 хвилини, розпочинається вже шоу повітряних зміїв. Спортсмени у небо запустять повітряні фігури, зроблені власноруч. Оцінкою шоу стане 8-кілограмовий восьминіг. У Фейсбуці навіть влаштували конкурс, хто перший вгадає вагу цього велетенського змія. Переможець сьогодні на сцені тут отримає подарунок. 30 повітряних зміїв кружлятимуть у небі протягом 2 годин. Проте ними будуть керувати професіонали, але у кожного з вас є шанс приїхати сюди і запустити свого повітряного змія і долучитися до свята «Вільне небо», свята у небі і на землі. Сьогодні нас чекають багато сюрпризів, подарунків і, звичайно, гарний настрій гарантований усім. Тож ми починаємо святкувати День Незалежності. Приєднуйтесь і проведіть цей день разом з нами. Женю, передаю тобі слово. Що наша зброя має жіночі. Дуже дякую, Олена. Це була Олена Кузьменко, яка розповіла про фестиваль повітряних зміїв.